Ранком 30 жовтня правоохоронцям повідомили, що в аеропорту Дніпропетровщини знаходяться озброєні терористи. За словами заявника, воєнізована оборона переслідувала 6 осіб у камуфляжі. Ті рухали з периметром аеропорту, намагаючись потрапити на його територію. Це легенда масштабних навчань для спецпризначенців. Але загрозу відпрацьовували серйозно. Спершу в поліції розгорнули ситуаційний центр для координації роботи усіх підрозділів. Згідно повідомлення, терористичний акт по Дніпропетровській оперативній зоні введено оперативний план «Сирена» згідно вказівки начальника ОГНП. Початок учбово-тренувальних навчань. Прийнято. Далі за умовами супротивник зробив невдалу спробу штурму. Терористи розділились на 2 групи. Поліція мала їх наздогнати та затримати. Крім поліцейських, навчались і співробітники Служби безпеки України. Для ліквідації умовної загрози залучили близько 100 правоохоронців. Начальник обласної поліції підкреслив, що всі підрозділи поліції діяли злагоджено та професійно. Завдання нейтралізувати терористів виконали успішно. Попереду на правоохоронців очікує ретельний аналіз ймовірних помилок.